Тема 23. Встановлення комуністичного тоталітарного режиму в Україні. Параграф 9. Політика більшовиків щодо релігії та церкви в Україні у 1920-ті роки Радянська влада з перших днів свого утвердження в Україні вела відкриту антицерковну атеїстичну політику. Духовність і церква оголошувалися ворогами нової влади. Вона всіляко намагалася обмежити вплив церкви на суспільне життя. Найнебезпечнішим релігійним супротивником радянська влада вважала російську православну церкву на чолі з новообраним патріархом Тихоном. Який піддав анафемі радянську владу, і з метою підірвати вплив православної церкви, радянська влада не перешкоджала виникненню релігійних груп. Така ситуація сприяла українізації православної церкви, незважаючи на опір патріарха Тихона і православної ієрархії. У жовтні 1921-го відбувся перший всеукраїнський православний церковний собор, на якому було обрано власну ієрархію, затверджено канони та устрій у АПЦ. Закон про автокефалію, самостійність було прийнято в ОНР ще 1 січня 1919-го, але тоді, у зв'язку зі зміною влади, його не було реалізовано. Всеукраїнська церковна рада обрала митрополитом священика Василя Липківського. Нова церква швидко зростала і на кінець 1920-х була другою за кількістю парафій та вірян після Української православної церкви. Головними засадами УАПЦ були національність і незалежність від світської влади. Демократизм, прагнення до поновлення давніх українських звичаїв, богослужіння проводили українською мовою, священикам забороняли носити ризи, бороди і довге волосся. Церковна ієрархія будувалася на виборних засадах. Швидкий успіх УАПЦ занепокоїв більшовицьке керівництво. До того ж, УАПЦ критично ставилася до радянської влади. Спочатку влада намагалася розкласти церкву із середини, підтримуючи розкольницькі церковні організації. У 1924-му з'явилась Діяльна Христова Церква ДХЦ. На чолі якої став Михайло мороз зосередком у Михайлівському монастирі у Києві, але вона виявилася нежиттєздатною і у 1927-му припинила своє існування. У 1925 році виникає соборно-єпископальна церква під проводом Булдовського. Ця церква була лояльнішою до радянської влади, але відстоювала українську церковну незалежність. Незважаючи на усі перешкоди, УАПЦ залишалася найвпливовішою українською церквою. Поряд із спробами внести розкол в українську церкву радянська влада розгорнула широку пропаганду, яка зводилася до висміювання релігії та знущань і звірян. Релігія опіум для народу. Таке було гасло цієї кампанії. Багато храмів було закрито або зруйновано. Священники зазнавали переслідувань. Так було розігнано монахів Києву Печерської лаври. Сама ж лавра була перетворена на антирелігійний музей. Наприкінці 20-х влада перейшла у відкритий наступ на УАПЦ у жовтні 1927-го. Під тиском Державного політичного управління ДПУ було усунуто і заарештовано митрополита УАПЦ Василя Липківського. Його звинуватили в українському націоналізмі у зв'язку з процесом над спілкою визволення України. УАПЦ була звинувачена у антирадянській діяльності. Запроваджений 28-го року Адміністративний кодекс УСРР Містив розділ правила про культи. Аналогічні документи, які фактично скасовували право на свободу совісті і віросповідань в інших союзних республіках, були прийняті лише через рік. На початку 1930-го синод у АПЦ прийняв рішення про саморозпуск. Це не врятувало колишніх священиків у АПЦ від переслідування. На 1941 рік живими залишилися один єпископ і 270 священиків. Решта були вбиті. Відродження УАПЦ відбулося на соборах 1989 року у Львові та 1990 року у Києві. Уперше в історії українського православ'я було обрано патріарха, ним став Степан Скрипник патріарх Мстислав.